Рознюхав новину. Яка смачна новина. Захом'ячу новину. Сьогодні ви побачите, коли земля летить з-під ніг, під стрибуном обвалилася вежа, білки використовують прийоми ніндзя, та вінницький студент створив розумні кросівки. Захом'ячу новину! На Кубі під час передолімпійських зборів під російським стрибуном у воду зламалася вишка під час тренування. Чоловік разом з партнером готувався виконати синхронний стрибок, але коли відштовхнувся від стійки, частина конструкції обрушилася. Спортсмен впав в басейн з 10-метрової висоти, але зміг вчасно згрупуватися. На щастя, при цьому ніхто не постраждав. А глядачі навпаки сприйняли подію як веселий і смішний конфуз. Захом'ячу новину! Голодний яструб, який вирішив перекусити білкою, зіткнувся з небажанням гризуна стати чиїмось обідом. Веселий відеоролик був знятий в Джерсі Сіті, США. Помітивши здобич, яструб спустився на дерево, проте потенційний обід зробив різкий стрибок з гілок. Для того, щоб не опинитися в пазурах хижака, білка використовувала складний прийом бойових мистецтв ніндзя. І варто зазначити, що виконала вона це професійно. Тож, якщо ви вирішили чимось образити це миле створіння, тричі подумайте, перш ніж зробити щось. Захом'ячу новину! Студент Вінницького політеху Роман Лановий розробив взуття, яке самостійно зашнуровується. Підлаштовується під потреби власника і навіть може бути очима незрячого. Розумні кросівки оснащені GPS-навігатором, клімат-контролем та вібромасажером. Над винаходом студент працював 3 роки. Ідея створити розумне взуття з'явилася після перегляду фантастичної стрічки «Назад у майбутнє». Винахідник каже, людина може сама налаштувати взуття, аби покращити відчуття, коли ноги втомлюються або є дискомфорт. Кросівки по блютузу прив'язані до телефону. Наприклад, виставляєте на екрані температуру, яка має бути у кросівках. За кілька хвилин механічні рецептори починають її піднімати чи опускати. Нині студент працює над їх оснащенням і встановлює додаткову функцію вібромасажу. Аби, наприклад, в дорозі ноги відпочили і набралися сил. Найбільшу користь винахід може принести людям з фізичними вадами, адже устілки оснащені спеціальною програмою для сліпих – вібродвигунами. Вони реагують на перешкоду. Якщо за декілька метрів сходи або зміна рельєфу, людина відчуває легку вібрацію та може швидше зорієнтуватись. Взуття також ідеально підходить для вагітних чи людей з надмірною вагою. Завдяки спеціальним тримачам, що розміщені на стінках кросівок, вони самостійно зашнуровуються. Захом'ячу новину! Тож не відставайте від наших героїв та живіть наповну. Бажано ще й знімати все на телефончик. Надсилайте нам у Фейсбук та ВКонтакті новини, які, на вашу думку, варто захом'ячити. Bye.